Олексій Прокопович, на позивний Прокоп, доброволець. Пішов захищати країну разом з молодшим братом торік, 24 лютого. Від початку був звичайним солдатом, а за декілька місяців став сапером. Попереднього бойового досвіду не мав. В цивільному житті працював будівельником. Родом чоловік з Тернополя, але останні 15 років проживає в Малокотеринівці Запорізької області. І сам виховує 14-річного сина Дмитра. Цьогоріч, 28 листопада, Олексій повернувся з фронту додому, оскільки втратив під час повномасштабної війни двох рідних братів. Пане Олексію, я вас вітаю в нашій студії. Дуже дякую. Сьогодні будемо говорити про вас. Власне, ви свій бойовий шлях розпочали коли? Ще починаючи з 2014 року чи вже від початку Великої війни? Від початку повномасштабного вторгнення, бо коли я йшов на 2014 року, мене не взяли. Сказали, в тебе дитина, і йди додому, виховуй дитину. А вже коли почалось повномасштабне вторгнення, я дитину залишив на сусідку, бо я розлучений, дитину виховував сам і пішов зупиняти ворога. Пішов солдатом звичайним, навіть не знав, куди я йду. Пішов захищати батьківщину. Було важко, звичайно, тому що умови були якраз дуже складні. Були дощі, були сніги, було холодно. Ми ж були в чому прийшли, в джинсах. Вже потім, вже як нас поставили на облік, вже як нам видавали, почали видавати одежу, тоді було важко. Звичайно, що важко з домашньої перейти на польову форму життя. Важко було те, що рідні лишилися, а ти тут, вони там, переживаєш, весь час прозванюєш по можливості, спілкуєшся. Не страшно вам було залишати сина на сусідку, чи, може, рідних мали? Ні, рідних якраз в селі не було. Був брат рідний, котрий загинув, ми разом з ним поїхали зранку, 25 числа, якраз в військо мати. Добровольцем. Він молодший, у мене два брата. Старший Сергій загинув під Бахмутом, він зник безвісти, але вже загинув. Бахмут Солідар напрямок, а молодший у вересні теж загинув. Це вже в Донецькому напрямку. Тобто обоє братів були на Донецькому? Так, ми були в одному підрозділі і ми двох сапери. Це з молодшим чи старшим? Так, з молодшим. З молодшим. Старший мій брат Сергій, він в 14-му воював, пішов на фронт. Потім Дембель, і зараз знову його призвали, і вже під Бахмутом він загинув. Ви особисто були весь час на Запорізькому напрямку чи на різних? Ні, ми були на Донецькому напрямку, тобто Запорізька, Донецька, Дніпропетровська. Це вже ми тримали оборону майже рік, Новодарівка, перед Новодарівкою наші позиції були. Потім взяли Новодарівку, пішли далі і дійшли до Приютного, тримали Приютне. Потім у нас вже ротація була, нас перевели на Сумський напрямок. Тобто ви безпосередньо брали участь у наступальних діях, у штурмі, так? Так, і весь час виходили в сіру зону, на нулю, ставили міни, розміновували, коли хлопці заводили. Ну, заводимо хлопців і просять сюди саперів, туди саперів, щоб, скажімо, кацапи ставили розтяжки, ставили всякі вловки. Тобто треба було це все робити. Ми з Юраком то все їздили. Мій напарник був Юрак, царство небесне, загинув. Бої за Приютне, за Новодарівку – одні із найсильніших також боїв. Звичайно. Як відбувалися штурмові дії, як потім відбувалася ваша робота, що вам запам'яталося, як себе ворог поводив? Ну, ворог обстрілював, вони в атаку дуже не йшли, але дуже вгатили мінами, артою. Вже як йшов великий наступ, то нас просто танчиками розбирали. Я маю три контузії, але їх не вписували ніде. Зараз трошки
наслідки є тих контузій. Окупант безпосередньо в Запорізькій області засів дуже добре. Він збудував декілька ліній оборони. Так, наскільки багато заміновано? Дуже багато заміновано. Дуже багато. До приютного ми дійшли, далі ми не могли просунутися. Я маю на увазі в армію, тому що вони, ворог там дуже окопався. Вони ставлять розтяжки, те, що заборонено конвекцію. Чому ми ходили і перевіряли, щоб наші хлопці не підірвалися. Як, власне, відбувалось розмінування? Що залучаєте? Можливо, була якась додаткова техніка? Чи це все людський ресурс, люди? Все людський ресурс. Техніки такої не було. Волонтери нам допомагали тільки, чим могли. Тобто все вручну. Що мінування ставили проти транспортні міни, що ОЗМки, що МОНКи. Все вручну. Все на керуванні. Бо по конвекції вже ж не можна ставити розтяжки. То все на ручному керуванні. У вас, виходить, відбувалося так, що ви розміновуєте, аби хлопці могли рухатися і після мінуєте так, якісь ділянки? Так, хлопці займають позиції, займають СПшку, і ми ставимо перед СПшкою, виходимо, ставимо МОН-50, до прикладу, МОН-100, МОН-90, ОЗМки. Тобто керуємо, дроти йдуть до хлопців, і вони на СПшки дивляться, якщо ворог наступає, вони клоц, і тоді вже починають відбивати. По ночам працювали. Сапери взагалі не мають права працювати по ночам, бо не видно нічого. А ми виходили, бо не було можливості. В день нас бачать і снайпера, і з позиції нас було видно, то ми працювали, власне, по ночам. Щоб ніхто не бачив, вручну носили поля від посадки до посадки. Мій побратим Коша коліно загубив при мені, так, 1.5 метра. Знайшли мінне поле, мішане, ТМ-ки і ПМН-ки. Він підірвався на ПМН-ці. Я йому поставив турнікет, хлопці допомогли відтягнути, і його на евак відвезли. Зараз хлопець в Іспанії. Роблять йому протез. Ми якраз розміновували це поле. Я почув вибух, два осколочки попало. Але він впав і почав матюкатися, тримається за ногу, коліна нема, взагалі нога болтається. Він почав качатися. Я кажу, Коша, не качайся, бо зараз ще плечем на якусь ПМН-ку натиснеш, ще плече розірве. То я передивився, підійшов до нього, турнікетом затиснув йому і потягнув його до дороги. Траву розгортав, бо в траві трава заросла, трава вище коліна. То треба було, щоб не наступити. Так було дуже важко. Психологічно такого ж ніколи не було. Та в перший раз таке було. Окупант розумів це, бачив, що... Звичайно, звичайно. Але він застосовував таку саму техніку? Так, у них дуже багато ТМ-ок, у них дуже багато БК. Ми як заходили на їхні позиції, хлопців заводили, там просто тьма. Різного озброєння, різного калібру, різної тематики, дуже багато техніки. У них стільки людей не було, скільки іменно БК. В кожному бліндажі, в кожному окопі. Купа БК різного. Вгатили з усього. І мінами, і артою, і танками, і гаубицями. Війна триває вже майже 2 роки. Це виснажує, це важко. А тим паче ви не були військовим до цього. Дуже важко. Я йшов, я не знаю, можна це говорити чи ні, йшов патріотично настроєним, а зараз трошки в мене інакше погляди зв'язку з владою, що робиться у нас в владі, це просто жах. Ці всі крадіжки, ці всі хабарі, ці всі буковелі, ці всі чиновники. Це не є нормально. Тобто це велика різниця, так, що тут відбувається? Дуже велика. Це дуже больно там в окопах між хлопцями, між собою. Ми себе стримуємо, тому що ми на війні. А тут дискотеки, бари,
автомобілі купляють ці чиновники в дачі. Як подивишся на тих депутатів, просто жах. Просто не то, що соромно перед закордоном, до прикладу, а на душі осадок. Що в них війни нема, у них повсякденне життя, чим більше вкрав, тим краще. До бідних людей в мене нема взагалі ніяких питань, тому що я сам такий, як всі. А от ті, хто мають можливість, вони або на Буковеллі, а це, як в нас кажуть зараз, це рай на планеті, тому що туди ні воєнкоми не приїжджають, ні поліція, ніхто. Там живуть всі і відпочивають, живуть, і гуляють. От туди треба їхати з повістками, а не по селам їздити збирати хлопців. Чи були з вами також, окрім того, що з братом пішли, так, з першого дня такі ж самі, які не мали досвіду, але йшли патріотичні влаштування? Всі не мали досвіду. Ніхто не мав досвіду. Дуже багато моїх побратимів, які теж не служили, хто служив в радянській армії, ну, саперами не були точно ніхто. Ви провоювали майже 2 роки, скільки триває повномасштабна війна. Що так, для вас було місяця. Найстрашніше? Найболючіше – це втрачати побратимів. Це найболючіше. Це дуже страшно, це не передати словами. З мого взвода 3 загинуло. Підірвалося отак, так? Ну, Юрак ішов на штурм, він пішов за побратимом, який ранений був. Він одного приніс, його ступу відірвало трошки. Він пішов по другого і вже не вернувся. А мій брат і Серж, вони якраз загружали БК, і ланцет прилетів прямо в машину з БК. Тобто там від машини навіть нічого не залишилося, від мости. Ну, мост і кусок корпуса. Дуже потужний був вибух, там ТМ-ки, ОЗМ-ки були, МОН-ки. Якраз саме вибуховий такий. Дуже поширено, знаєте, цивільні можуть так запитувати, що страшніше для військових? Отак мороз, чи коли йдуть зливи, дощі падуть? Що гірше? Дощі і мороз. Це просто не передати. Коли по коліна в багнюці, після дощів і мороз, техніка ламається, не може доїхати до нуля, а треба хлопців міняти, бо хлопці теж. Ну, у нас була чергові сапери, які були на нулю. Тобто їх треба було теж міняти. І ми мінялися. Ну, дуже важко добиратися. Всі дороги розбиті, автомобілі ламаються, бо вони не витримують такої нагрузки. Все ремонтується за свій рахунок. Це дуже важко. Це вся війна, власне, за свій кошт. Дуже важко, тому що не в всіх бліндажах можна поставити буржуйки. На нулю, якщо ставити буржуйки, то ну, нам волонтери кажуть, давайте вам буржуйки принесемо. Там дим, і ми просто спалюємо позицію свою. Тільки газові балони, щоб маленькі газові балони, тобто, щоб і чай можна було підігріти, каву. І щоб якось грілися тільки так. Дуже часто від початку повномасштабної війни, так, аби підбадьорювати, можна було чути, що чмобіки, різноманітні меми, в інтернеті гуляли так, але зараз ми бачимо, що це вже йдуть і підготовлені з їхнього боку військові. Чмобіків набрали, то так, вони не освічені, це просто вони гарматне м'ясо. Але як звільняли Новодарівку, можу сказати, що вони такі самі люди, як і ми. Тому що ми заходили, вони на їхні позиції, вони кидали вже все і тікали. Кидали рації, кидали карти. Ми карти принесли в штаб. І бачили таблетки їхні, ліки. Теж хворі люди, в яких теж і серце з тиском проблеми, і з шлунками. Ну, по назвам ліків ми це оприділяли. Ну, такі самі, як і ми.
Але це орки, а ми люди. Коли ми заходили вже на їхні позиції, вже по посадкам в них, ну, навіть взяти ті лопати американки, у них все з епіцентру, все новеньке, чоботи резинові, все новеньке. І я впевнений на 100%, що вони це не купували. Вони просто зайшли, замародьорили і прийшли на позиції. А ми то все купляємо за свій кошт. Ми нація, ми не тупі орки. Що раби не можуть звільняти вільних людей.